Пам'ять про героя національно-визвольної боротьби. На вулиці Шевченка встановили пам'ятну... Waffen-SS veteran Mikhailo Mulik. On the memorial plaque, they carefully retouched the Totenkopf skull. It was removed on the headdress, and the SS runes on the collar, too. На дошку почесному громадянину Івано-Франківська Михайлові Мулику. Попри дощову погоду, під будинком номер 24 зібралось чимало людей. Прийшла шанувати пам'ять ветерана і голова товариства політв'язнів та репресованих Віра Петрик. Жінка каже, цей чоловік дуже любив Україну, а в його очах завжди бачила запал та хороший настрій. Михайло Мулик народився на Тернопільщині. У 17 років він став одним із січових стрільців, а 1943-го вступив до лав української дивізії Галичина. Служив командиром батальйону. За рік під час битви за Броди потрапив у полон і протягом багатьох років карався у радянських таборах. Та зламати дух українського патріота, кажуть історики, репресивна машина так і не змогла. Здобуттям незалежності України пан Михайло Мулик досить активно включився у громадське життя нашого міста. Багаторічна його праця на терені того, щоб розбудовувати наше місто, водночас пролити світло на історію дивізії Галичина, адже він є автором ряду книг, які торкаються історії дивізії. Адже ми знаємо, протягом десятиліть тема дивізії замовчувалася, викручувалася у радянську епоху, і здобуттям незалежності України була потреба розкрити цю історію. І приємно те, що в рамках Івано-Франківськ «Місто герою» ми відкриваємо дошку цій непересічній постаті нашого міста. Анотаційну дошку встановили в рамках програми «Івано-Франківськ – місто герою». Про таких людей, як Михайло Мулик, каже міський голова Руслан Марцінків, потрібно пам'ятати. З покоління дивізійників, без покоління української повстанської армії, ми би, напевно, не отримали держави України. Тому сьогодні ми сповняємо обов'язок. Ми встановлюємо дошку пану Михайлу Мулику, який завжди був душею нашого міста, який завжди любив Франківськ, любив Франківщину, але найбільше любив нашу українську державу, Україну. Нагадаємо, Михайло Мулик пішов з життя 25 січня цього року. Поховали ветерана української дивізії Галичина на Алеї Слави міського кладовища. Тетяна Пасічник, Віталій Магалаті, телеканал 402.